України. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Про головні події Дніпра, області та України дивіться далі у випуску. Зібрали на Чаклуна за тиждень. На Дніпропетровщині групі аеророзвідки придбали новий безпілотний літальний апарат. Вони знову показують напрямок руху. На зупинках громадського транспорту у Дніпрі поновили роботу електронні інформаційні табло. Їхати або ні? Чи доречний літній відпочинок під час війни? Поради експертів туристичної галузі зібрав відкритий. І про це та інше більш детально. У Зеленодольській громаді на ворожій вибухівці підірвався комбайн. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Снаряд залишився у полі після обстрілу Великої Костромки російськими окупантами. Комбайнер виїхав у поле жнивувати і натрапив на міну від урагану. Вибух пошкодив комбайн, комбайнер не постраждав. Поряд рятувальники знайшли уламки від ракетної системи залпового вогню. За 5 місяців війни Росії в Україні тривога на Дніпропетровщині лунала сумарно майже 18 днів. Такі дані наводять на порталі alerts.in.ua. Таким чином, наша область посідає 7-е місце в рейтингу найбільш тривожних областей України. За весь цей час пролунало 534 сигнали повітряної тривоги. Більше, ніж на Дніпропетровщині, сирени бентежили мирне життя мешканців Києва, Чернігівської, Запорізької, Донецької, Харківської областей. А очолює список найбільш тривожних областей Луганщина. Сумарна тривалість сигналу повітряної тривоги там вже понад 115 днів. Чаклун для української армії. На Дніпропетровщині за тиждень вдалося зібрати кошти на безпілотник для місцевої групи аеророзвідки. Задонатили люди майже 400 тисяч гривень. Це навіть трохи більше, ніж потрібно. Запустили збір дніпровські волонтери. І вже цього тижня чекають на пташку. Ось така невелика пташка, кружляючи небом, може знищити колони російських танків, боєприпаси та живу силу ворога. Ці чоловіки захищають не тільки кордони Дніпропетровської області. Вистежують вони ворожі об'єкти і в суміжних регіонах. Ми запускаємо наші пташки, вони обстежують території. Це може відбуватися в онлайн-режимі, це може бути постфактум, тобто борт повернувся додому, повернувся до нас. Ми переглядаємо відео, фотографії, аналізуємо їх, прописуємо координати, якщо ми знайшли там щось цікаве. І передаємо іншим підрозділам. Без дронів на фронті, кажуть військові, як без рук. Без них доводиться відстежувати ворога на осліп. Безпілотники – це фактично очі для армії, тому що вони допомагають завчасно і своєчасно виявити ворога на достатньо великих відстанях. Тим самим допомогти скоригувати ту ж артилерію і, за підсумком, вчасно винищити ворога. На Чаклуна зібрали за тиждень. Треба було 360 тисяч. Вийшло з невеликим хвостиком. Цей безпілотник бачить на 40 кілометрів, тому буде можливість глибше заходити на територію ворога. Наша група коректувала вогонь нашої артилерії за допомогою одного з БПЛА вітчизняного виробництва. І це було дуже ефективно. Ми, щоб не збрехати точно, 3 колони за нашою допомогою було розбито. Це дійсно розходний матеріал і вартість, скажімо так, того БК, що було знищено, тих колон, що було знищено, набагато більше одного комплексу. Перший політ Чаклуна присвятять всім, хто донатив на нього. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Поповнення і в українській армії дронів. Майже сотня безпілотників вже летять на допомогу нашим Збройним силам. На їх закупівлю пішло понад 260 мільйонів гривень, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Відтак, мультикоптери вже скоро передаватимуть привіти окупантам. Дрони, оснащені технологією штучного інтелекту, вміють записувати високоякісні відео, фокусуватись на цілях та дистанційно визначати потенційну небезпеку. Смажитимуть орків і 2 наземні системи для 20 ударних дронів «Камікадзе». Згодом на ракетах можна буде ще й залишити послання окупантам. І суперзірка у цьому переліку – дрон-розвідник FlyEye, один з найкращих у світі. Придбати 20 безпілотників допомогли пожертви. Небайдужі донатили через платформу United24. Посилити нашу армію та перерахувати кошти може будь-хто. Збір на армію дронів триває.
Визнати Росію державою-терористкою. З таким закликом вийшли українки з дітьми на акцію протесту в Чикаго. У ній взяли участь 352 людини. Рівно стільки, скільки на момент ходи рашисти вбили дітей в Україні. Люди вбралися в одяг у білих кольорах, принесли з собою сині-жовті стяги, тримали фото із загиблими від рук окупантів дітьми. А в декого з учасників акції були дитячі іграшки, залиті кров'ю. Мітингувальники вимагали підтримати Україну, засудити російську агресію, зупинити Путіна і визнати Росію країною-терористкою. Росія – країна-терористка, скандували і в німецькому Дюссельдорфі. Там серед містян пройшли майже 400 людей. Учасники ходи розгорнули 100-метровий прапор України і промовляли «Дайте Україні зброю зараз, ні бізнесу з терористами». Аналогічні протести планують провести у 25 країнах світу. Вони знову показують напрямок руху. У Дніпрі на зупинках громадського транспорту поновили роботу електронних табло. У перші дні Великої війни на вказівниках світився один маршрут для російських кораблів та всієї армії освободітелі. Та потім інформдошки вимкнули задля безпеки. Але після чисельних звернень містян табло знову працюють. На них прибуття не лише електротранспорту, а й автобусів. Щоправда, поки не всіх. Проте в КП «Дніпровський електротранспорт» обіцяють, до 1 серпня табло відображатимуть роботу всіх автобусів. Сейчас до 1 августа порядка 40 маршрутов автобуса будет высвечиваться, а с 1 августа все маршруты автобуса тоже будут высвечиваться как в табло, так и в программе «Д-транспорт», программе и в сопутствующих программах типа «Изивэй», «Ситибас». Значит, работает электронная диспетчерская, которая видит их тоже в электронном виде. Это дает нам возможность более быстро реагировать на остановки, задержки вот, и правильно управлять. Зверну увагу наших пасажирів, що відновлена робота додатку «Д-транспорт». Це власний додаток комунального підприємства, який є дуже потужнім, дуже швидким. На відміну від інших програм, він абсолютно безкоштовний і не містить реклами. До того ж, завдяки ньому можна сплачувати проїзд у електротранспорті. Масштабна трудова реформа. Верховна Рада легалізувала фріланс та запровадила договірні трудові відносини фрілансерів та роботодавців. Про новацію у прес-центрі відкритого розказала фахівчиня системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру Анастасія Юхименко. Вона зазначила, за новою трудовою угодою заздалегідь не встановлюють конкретний час виконання роботи та не прописують гарантії, що вона надаватиметься на постійній основі. Працівник виконує роботу лише за запитом роботодавця. Водночас роботодавець не може порушувати норми тривалості робочого часу – 40 годин на тиждень. Має надавати відпустку та виплачувати зарплату не рідше одного разу на місяць. Кількість фрілансерів у компанії не має перевищувати 10% від наявних трудових договорів. А ось фрілансер має право укладати необмежену кількість таких угод. У нас всі люди, які працюють як фрілансери, вони, на жаль, або знаходяться у тіні, або в кращому випадку оформлюють цивільно-правові угоди про виконання певних видів робіт. І мета цього закону – це легалізувати роботу на фрілансі і надати, узаконити правовідносини трудові. Нашим новим законом передбачено, що у разі укладення такого трудового договору на працівників поширюються всі абсолютні норми трудового законодавства. Тобто це і відпустки, і лікарняні, і будь-які соціальні гарантії, які пов'язані, наприклад, з вивільненням, з скороченням штату. Можна розраховуватися. Нацбанк України вирішив використовувати пам'ятні монети спеціальних випусків серії «Збройні сили України» номіналом 10 гривень як обігові гроші. У регулятора наголосили, зробили цей крок, зважаючи на численні побажання громадян. Підвищення доступності таких монет, а також щоб підкреслити ключову роль ЗСУ у захисті незалежності України. Тираж кожної – мільйон екземплярів. Зараз у серії 14 пам'ятних монет. Вони, зокрема, присвячені захисникам Донецького аеропорту, сухопутним та десантним військам, повітряним силам, прикордонникам. У фінустанові зазначили, монети із зображенням військової символіки та воїнів ЗСУ щодня нагадуватимуть мільйонам українців про захисників, які зараз на полі бою відстоюють право України на свободу. Тож НБУ планує розширювати тираж та кількість серій пам'ятних монет і випускати їх в обіг кілька разів на рік.
Перевести дух, відпочити та не наразитися на небезпеку. Туристичний бізнес в Україні продовжує працювати навіть в умовах війни. Однак за певними правилами. Який маршрут обрати, а куди краще не їхати? Відправитись за кордон чи відпочити на батьківщині? Та що потрібно знати для цьогорічного туристичного сезону? Розкажемо в сюжеті. 72 країни, сотні міст та тижні в мандрах. Таким було довоєнне туристичне життя в Євгена. Чоловік ледь не марив подорожами, постійно моніторив квитки та прокладав маршрути. Далекосяжні плани, власне, з кінця лютого до червня. В мене було 5 поїздок, які зірвалися. Це Азорські острови, Мадейра, Киргизстан і Ісландія. Власне, в Ісландію ми мали полетіти за 2 тижні, як почалась війна. Тому всі ці плани зірвалися. Натхнення та бажання на подорожі наразі немає, каже Євген. Усі думки з мандрівок перейшли на війну. Хочеться знаходитись саме тут. Тому, я вважаю, що от сталося, як сталося, тому ми маємо сприймати цю реальність. Зараз немає жодного бажання щось там бронювати, кудись там дивитись. Навіть по Україні немає цього. Максимум – це кудись в межах області. В умовах війни туристичний бізнес в Україні продовжує працювати, хоча й зменшив оберти. Пляжі, водойми, ліси та гори – таким звикли бачити літній відпочинок в Україні мандрівники. Оскільки морське узбережжя цьогоріч випадає з туристичних напрямків, туроператори радять планувати відпочинок ближче до гір або ж поїхати за кордон. Хоча цей варіант наразі найпроблематичніший, наголошують у турагентствах. Аеропорти у нас не працюють, як звісно, зараз, тому автобусные туры, Хорватия, Черногория, Турция. Но это долго, сложно, поэтому не каждому подойдет. Если говорить об авиапутешествиях, то это все страны, с которыми мы соседствуем. Молдова, Польша, Словакия. Ситуация с ценами. Цены стали выше, потому что, во-первых, если, как я говорила, автобусные маршруты рассматривать, подорожало очень топливо. Это в первую очередь влияет на ценообразование. Обираючи мандрівку в межах країни, варто орієнтуватися на місцевість. Адже через війну багато територій залишаються небезпечними. Утриматись варто від відпочинку на сході України. Зокрема, у прифронтових зонах, а також на територіях, які були чи залишаються під окупацією. Якщо ж ви все ж таки не готові відмовитись від мандрівки, розгляньте варіант відпочинку в більш-менш безпечних областях. Кожної людини в день є свій маршрут, так? Яким вона проїжджає і проходить. Хай вона задумається, що є на цьому маршруті, які будинки, які об'єкти. І хай вона про них пошукає інформацію. Таким чином, по суті, її звичайні буденні справи стануть і тією самою екскурсією. Тому що, звісно, під час війни зараз організовувати екскурсії, проводити – це небезпечно. Але, тим не менше, навіть історія свого району може зацікавити, може відволікти від людину від цих подій. Звичайно, цьогоріч літня відпустка істотно відрізнятиметься через безліч нюансів, які принесла війна. Психологи ж зазначають, що планування відпочинку під час війни абсолютно нормальне, оскільки потрібно продовжувати жити. Та наголошують, люди, які не відпочивають, більше схильні до захворювань. Тому насамперед думайте про себе та своє здоров'я. А відпочиваючи, пам'ятайте про країну та тих, хто її захищає. Дар'я Пшенич, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Зараз багатьом українцям не до туристичних подорожей, проте все більше країн світу відкривається для громадян України, скасовуючи візовий режим. Водночас для Русні все більше дверей зачиняються. Днями це зробила і Фінляндія. Парламент країни заборонив видачу туристичних віз росіянам. Таке рішення підтримали 4 найбільші парламентські партії і закликали уряд його затвердити. Фінські політики наголошують, Росія веде в Україні жорстоку агресивну війну, щодня вбиваючи мирне населення і абсурдно, що громадяни Росії можуть приїжджати в західні країни, наче нічого і не відбувається. Крім того, фінські парламентарі вважають, що Євросоюз також повинен виробити єдину позицію щодо віз для росіян. Зазначимо, деякі країни, наприклад, Польща, Данія, Чехія, Іспанія, Болгарія, Нідерланди вже припинили видавати візи громадянам країни-агресорки.
Припинити видавати шенгенські візи громадянам Росії. Відповідні пропозиції до ЄС готує Естонія. Про це в етері одного з українських телеканалів заявив міністр закордонних справ країни Урмас Рейнсалу. Він зазначив, його країна хоче запропонувати Євросоюзу не видавати візи на звичних умовах. Рейнсалу каже, справді курйозно, що російські громадяни масово їдуть через західний кордон Росії, територію Фінляндії, Латвії, Литви, щоб відвідати Лувр влітку, тоді як в Україні вбивають дітей. Глава естонського МЗС заявив, питання видачі віз росіянам вже обговорювали в березні цього року. Але тоді діяли обмеження, пов'язані з пандемією коронавірусу. І поїздки не були такими масовими, як нині. А ще, зазначає міністр, Естонія має оцінити, чи варто відкликати вже видані візи на певних підставах. Щасливе дитинство попри війну. На Дніпропетровщині для дітей-переселенців відкрили реабілітаційний літній табір. Тут чотириразове харчування, майстер-класи та басейн. Організатори – благодійна організація «Студентська ліга» і Центр прикладної освіти «Логос». Все, аби розрадити дітей та відволікти від війни. В яких умовах живуть діти в таборі, бачила знімальна група відкритого. По-справжньому відпочити та позайматися з професійними педагогами – все це у літньому реабілітаційному таборі доступно дітям-переселенцям з гарячих точок країни, які мали тікати від війни та оселилися у Дніпрі. І все це безкоштовно. На першу зміну до табору приїхала і 15-річна Орина. Вона разом з родиною у березні приїхала до Дніпра з Авдіївки. Зараз, каже дівчина, почувається спокійно, а табір допоміг їй знайти ще й нових друзів. Ми ходимо в басейн, у нас 4-класове питання. Каждый день мы чем-то занимаемся, мы очень мало времени проводим в телефонах, мне это нравится, мы проводим время на свежем воздухе, все круто, мне все нравится. Подобається тут і 14-річному Олександру. Хлопець-переселенець з Лисичанська. Потрапив до реабілітаційного табору в останню мить. Каже, тут отримує нові знання та набирається сил. А ще зазначає, тут зручні номери. Це трьохмісна кімната. В ній є холодильник, кондиціонер. Шкаф, тремпеля сразу висят, кровать, вот, диван раздвижной, тумбочка, телевизор, зеркало, кондиционер, уборная, ночники, чтобы детям спать, которые боятся темноты, и все для комфортного проживания. Зміна у реабілітаційному дитячому таборі – тиждень. Весь цей час діти активно відпочивають і проводять час із користю. Організатори зазначають, тут дітлахи з Донеччини, Луганщини, Маріуполя, Харкова та інших міст. У кожного своя історія порятунку, тому важливо їх відволікати і повернути їм дитинство. З хлопцями та дівчатами тут працюють педагоги. Вони ж і надають психологічну підтримку. Програма, в принципі, дуже насичена. У нас тут і англійська, і українська мова, і математика, і курс «Лідер», да, який направлений на те, щоб поліпшити дітей, ну, в рамках їх спілкування, щоб вони побороли свої негативні емоції, в принципі, навчилися керувати своїми емоціями та впливати на своє самопочуття, на свій стан, знали, як правильно відповісти на ті чи інші ситуації у своєму житті. Звісно, у нас є розваги, це спортивні змагання, це басейн, це річка, є проєктна діяльність. Долучилася до освітнього процесу і знімальна група відкритого. Ми сьогодні вам трохи розкажемо, як в нас це працює, наскільки складна або навпаки проста, да, робота журналіста. А з тонкощами роботи з відеокамерами знайомив оператор відкритого Олег Родіонов. Наразі дуже популярне це бути блогером у нас в країні, у світі, тому діти дуже уважно слухали мене. Я їх навчав тому, що як краще поставити світло, як краще, щоб звук був якісний. Моя задача була такою, щоб діти могли, використовуючи те обладнання, яке у них є в наявності, робити якісну картинку, а професійна техніка – це потім. Діти самостійно спробували знімати та відчули себе в ролі операторів та журналістів. Я не знала багато о настройці цвітів, навіть в тому ж телефоні, в камері, в телефоні. І я сподіваюся, що мені допоможе, там, можливо, вести свій блог, можливо, стати блогером. Не знаю, ну, мені подобалось, цікаво слухати. У планах волонтерів провести ще декілька змін до кінця літа. Кажуть, на одну дитину в таборі витрачають майже 9 тисяч гривень. Тому небайдужі можуть долучитися до збору коштів. Кожна гривня важлива. Подарувати дітям щасливе дитинство можна, задонативши на карту. Реквізити на екранах. Вікторія Вахрушина, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».
Час підкорювати космос. В Україні завершується реєстрація на перші в країні змагання з віртуального ракетомоделювання. Дедлайн подання заявок – 27 липня. Після учасники почнуть конструювати віртуальний космічний корабель у грі-симуляторі. Гравці змагатимуться за приз у $1000. Наразі на конкурс вже зареєструвалися понад 250 дітей до 14 років. Участь безкоштовна. Діти та підлітки. І ми робимо на них так більший фокус, тому що ми розуміємо, що це той вік, коли ми маємо змогу закохати дітей у космос, закохати їх в інженерію, в інновації, так додати їм бажання щось створювати нове. Вже понад 250 дітей, з них більше 70 команд, 17 областей України, і навіть є учасники з інших країн. У нас змагання для українських дітей, але є діти, які зараз перебувають в Німеччині, в Польщі і навіть в Португалії. У Ілузі «Червона калина» тепер в анімації. Патріотичний ролик створила команда ілюстраторів зі Львова «Draw and Care». А співають патріотичні рядки Андрій Хливнюк, Павло Зібров, Настя Каменських, Кузьма Скрябін, Песик Сапер Патрон, Кіт Степан та інші. Під постом з роликом у соцмережі творці зазначили, зображені тут митці є голосами України просто зараз. Кожен з них натхненно збагачує культурну спадщину нашої рідної України і тепер відважний боєць на своєму фронті захисту української свободи та незалежності. Автор пісні «Байрактар» Тарас Боровок заспівав для поранених військових у Дніпрі. Він нині на Дніпропетровщині. Тут влаштував турне лікарнями області, аби підтримати наших захисників. У творчому доробку Тараса вже 26 патріотичних творів. На цьому зупинятися не планує. Музикант тільки розпочинає музичне турне містами України. Разом з військовими підспівувала і Анастасія Вільхова. Вирішив написати заповіт імені Тараса Григоровича Шевченка, але... може, хтось не знає, бачив кліп цей, там в формі українського солдата Тарас Григорович з селфі-палкою стоїть на фоні розбитої кацапської техніки, співає відповідну пісню. Жартами та щирими розмовами розпочинає свій концерт підполковник Тарас Боровок, автор хіта «Байрактар». Співає на імпровізованій сцені в одній з лікарень Дніпра. Це третій медзаклад у музичній мандрівці автора. Дуже важко з самого початку знайти контакт з аудиторією. Сидять люди, поранені, лікарі, вони мене бачать вперше. Приїхав якийсь шлепер з Києва, стоїть і тут щось волає. Коли люди бачать, що я абсолютно чесно перед ними відкриваюсь, і тому це взаємно. Починає відкриватися десь після 3-ї, 4-ї, 5-ї пісні, енергія залу вже починає відчуватися, починають люди підспівати, в когось там десь в залежності від пісні десь або сміх, або сльози. У репертуарі і славнозвісна пісня «Байрактар». Закрав зброя, не різні ракети, потужні машини, залізні у нас на всі поводи є коментар. «Байрактар». На концерті для військових Тарас співає з десяток пісень. Композиції то веселять, то нагадують про страшні події. Згадав свою історію війни і роман. Чоловік підписав контракт ще у 2015-му. Служба мала закінчитися ще в березні, та війна внесла корективи. Військовий побував чи не в усіх куточках на сході України. Там і отримав важкі поранення. Машина подорвалась, перевернулась, кабіна горіла, я залишився в кабіні. Всіх остальних порозкидувало. Я виліз, зняв одяг, бо він був обгоревший і натирав. Подивився одного бійця, подивився водія. Ноги, руки поломані, артерії не порвані. Угрози життю так нема, що десь за годину там чи за дві. І я пішов по лісу по допомогу. Концерти не тільки розважають, а й мають терапевтичний ефект. Це підтверджують і лікарі. Вони потребують не тільки якихось ліків чи якихось перев'язок, також вони люди і їм також потрібно відволіктись від того, що вони побачили, від тих жахів, які вони побачили на війні. І поки вони в цивільному часі,
Ми намагаємося їм зарадити. Тарас Боровок вже навідався до 4 лікарень області. У планах заспівати ще у 2. Куди вирушить після Дніпра – таємниця. Та під час творчого туру підполковник обіцяє заспівати і на передовій. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Дев'ять медалей на 3. Воднолижники з Дніпровського клубу вдало виступили на турнірі Трофео Капа в італійському Речето. Переможець у 3 дисциплінах серед юнаків до 17 років – Дамір Філаретов. Зокрема, він став рекордсменом України у групі Open у слаломі та встановив особистий рекорд у стрибках з трампліну. Він подолав планку 55,3 метра. 2 золота виборола також Марія Попова. Вона – чемпіонка у фігурному катанні та у стрибках на трампліні серед дівчат до 14 років. У слаломі вона завоювала бронзу. Золото та 2 срібла завоював і Михайло Михайличенко. Призові місця на одному з міжнародних турнірів зайняли й борчині Дніпропетровщини. Про це повідомила Федерація вільної боротьби України. Ілона Прокоповнюк з дитячо-юнацької спортивної школи Кривого Рогу взяла золото. Вона змагалась у категорії 62 кілограми. А дніпрянка Анастасія Осняч стала бронзовою призеркою турніру «Опен Полад» у ваговій категорії 76 кілограмів. Турнір проходив у Варшаві. На цьому в мене все. Продовжуємо і надалі боронити кордони та незалежність нашої країни на всіх фронтах. Ми вистоїмо та обов'язково переможемо. Слава Україні!